Ось так 20-річний Степан пересувається по лікарні. А ще тиждень тому він впевнено крокував додому, долаючи кілометрів зо 5, щоправда, по сильному морозу. Прийшов коли додому, по одну воду опустив руки, і, звісно, нічого не допомогло, руки почали боліти, жечь. І одразу приїхали в лікарню. В лікарні сказали, що обмороження 3-ї ступені. Що таке холоднеча, не за чутками знає і 75-річний Олександр Єфимович. Йому довелося довгий час курсувати містом у пошуках необхідних ліків для дружини. А приїхавши додому у рідне село Нововасилівка, чоловік почав поратися по господарству у калошах. Поки сюди-туди управився, все. Зайшов додому, печку розтопив і ліг спати. Утром просипаюся, а вже на ноги не стану. А що таке? Носок зняло, мені всі пальці білі. І на той ноги, і на той ноги. У лікарні Олександр Єфимович опинився через тиждень після обмороження. Дороги позамітали, нічого. От аж на шостий день тільки скоро їлі доїхала туди. А от сусід пенсіонера по палаті, 81-річний Олександр Порфір'євич, заснув, не натопивши у будинку, а прокинувся з обмороженням ніг. Зараз стан чоловіка досить важкий. Одному больному доведеться проводити оперативне вмішательство по удаленню нескольких отморожених пальців. Загроза обмороження може виникнути і при температурі мінус 10, говорять лікарі. Аби цього не сталося, пропонують дотримуватися елементарних правил. Необхідне ношення свободної теплої обуви, старатися довго часу не знаходитися на вулиці. Уникнути обмороження просто. По-перше, не вживати спиртного. По-друге, не палити і не носити на морозі металічних прикрас, які можуть примерзнути до шкіри. Відкриті ділянки тіла необхідно змазувати кремом і ховатися від вітру, наголошують лікарі. І якщо вже чуєте, що легке покалування, а не менше болі, необхідно одразу звертатися в медичне учреждення, тому що чим довше болі знаходиться без медичної допомоги, тим більша вірогідність втратити конечність.